Друзі, привіт! Подивіться, яка гарна весна в Марокко. Цьогоріч зимою було дуже багато дощів. 2 місяці йшли дощі. Та й зараз, я бачу, насуваються ось хмари, дощик буде. Виросло дуже багато зелені, квітів. Всі поля зелені, гарні. Пшениця нарешті виросла, бачите? 7 років була засуха. 7 чи 8 місцеві кажуть, була засуха. Нічого взагалі не росло. А цей рік, подивіться, яке різноманіття квітів. Все, що хочеш. Оцих жовтих квітів найбільше це дика гірчиця. Що тут є? Ромашки, якісь сині квіти, не знаю, що це таке. Маки там є далі, бачу. Дуже гарно. Ось я тут знайшла багато маків, подивіться. Як гарно. Оце називається мавританський газон. У нас продається в суміші, а тут він росте сам по собі. Стільки квітів різних. І пташки. Ви чуєте, як співають пташки? Тут така гарна сільська місцевість. Дивіться, коровки пасуться, пташки співають. Це дика гірчиця, така гарна. Календула, бачите? Тут ще калачики ростуть. Ось вони. До речі, марокканці вживають ці калачики в їжу, готують з них страву, яка називається хобіза. Така цікава страва, дуже смачна. Ну, мені подобається. Ну, на любителя. Звичайно, на любителя, але мені подобається. Ще якісь тут рослини. Дуже багато різних. Такий мавританський газон в усій красі. До речі, знаєте, чому газон називається мавританський? Ця назва назвали так, тому що маври – це жителі Іберійського півострову і Північної Африки, мусульманське населення Іберійського півострову. Вони будували там свої палаци гарні, наприклад, у Гранаді, Альгамбра. І вони такі були, і досі є, геометричних ліній. І щоб якось їх пом'якшити, ці лінії, то вони додавали квіти, газони з польовими квітами і з лаками. Ось такі, як ви зараз бачите. А на той час у Європі не було таких квітів, люди не висаджували квіти, вони вирощували переважно овочі і лікарські рослини. Тому це така була революція у ландшафтному дизайні. І потім вже європейці, щоб відрізнити ці газони, ці квітники від європейських лаконічних, строгих, таких англійських газонів, вони назвали їх мавританськими. Ось. У нас ці суміші можна купити як мавританський газон, так і квіткова поляна, здається, називається. Тут дорога звертає на село. Подивіться, яке мальовниче. Мечеть видно. Яка краса. І тиша така, спокій. Не передати взагалі.
Тут ось пшениця росте. Тут такий дикий мавританський газон, квітник. До речі, ви в курсі, що зараз ці мавританські газони знову в тренді. Вже відходить мода останні роки в Європі на отакі рівні газони підстрижені під лінію, чіткі форми. Зараз в моді ось знову такі різноманіття квітів, різної висоти, такий природній хаос, дика розкіш. За таким газоном приємно спостерігати, тому що він змінюється постійно. Квітуть одні квіти, потім відцвітають, заквітають інші. І так кожен сезон квітне щось нове. Потім вилазять злакові. І аж до кінця сезону ось такі золотисті колоски. Дуже гарно. Плюс це екологічно, тому що ви не витрачаєте стільки води, як на зелений газон, на травник. Оці польові квіти і злаки, вони витримують посуху. І не так часто треба поливати. Дуже мало води потребують. Дивіться, що волошки тут гарні такі. Одна насолода тут ходити. Ну плюс такий квітник, він приваблює бджіл, комах різних. Тому це для екології дуже-дуже добре. Таке біорізноманіття. Мені так шкода, що скоро літо і це все зникне. Ну і плюс такі квітники, вони потребують мінімального догляду. Їх не треба, як газон, стригти. Їх просто покосити 1-2 рази на рік. І вони ростуть самі. Тобто зараз теж цей тренд, що людина має насолоджуватися природою, а не бути її рабом. Тому що газон, ви не можете сісти і насолоджуватися, ви приїдете на дачу, і вам треба його косити, удобряти, можливо. Що там ще з газоном роблять? Ну, поливати, само собою. А тут така краса сама росте. Ви приїжджаєте на дачу і вас чекають такі польові квіти, колоски. Дуже гарно. Зараз немає сонця, але на сонці колоски, ви знаєте, вони дуже гарно переливаються. Тут ще таке село на фоні цього, марокканське. Бачите, вони свої будинки і паркани роблять з глини, з каміння, яке тут знаходять. Тому що оцей ґрунт, він дуже бідний, подивіться. Тут одне каміння, бачите? Тут землі майже немає. Ось, подивіться. Одні камінці і глина. І ось з цього вони і будують свої будинки. І коли немає зелені, немає цих рослин влітку, то ці села зливаються з ландшафтом. Наприклад, коли летиш в літаку над Марокко, просто одна суцільна пустеля. Ти не бачиш, де місто, де село, бо воно все зливається. Особливо регіон Маракешу. Оцей регіон, де ми зараз знаходимося, він називається Архамна. Він знаходиться недалеко від Маракешу. І ось коли йдуть дощі, тут виростають ці квіти. І зелень, і пшениця. Коли дощів немає, то і врожаю пшениці немає.
нічого немає. Тут дуже бідна рослинність, напівпустеля. Тут ростуть ось оливки, люди садять, бо вони посухостійкі дерева. І кактуси. І що ще? Чагарники, якісь такі перекати поля. Ну і все. Так, це для чого? Для води? Чи розділили? Не знаю. Ось, друзі, така весна в Марокко. Напишіть ваші враження. Напишіть, яка у вас весна. Чи вже потеплішало у вас, чи вже щось з'явилося листя, може, на деревах. Може, якісь квіти вже ростуть. Поділіться зі мною в коментарях вашою весною. Дякую за перегляд мого відео. Зустрінемося у наступному. Under the boughs where the shadows play, the wind hums songs at the break of